Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Удар шахедами по колишньому будинку культури на Миколаївщині, завчасна посівна та захід, увага, спецсигнал, де перевіряли, чи поступаються дорогою водії транспорту із увімкненим синім маячком та спеціальним звуковим сигналом. Я Валентина Гурова, докладніше про це розкажу у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У ніч проти 9 травня російські війська атакували дронами типу «Шахет» 131-136 колишній будинок культури у селищі Первомайське, внаслідок чого сталася пожежа, що призвело до значних руйнувань будівлі, розповів кореспондентам Суспільного начальник місцевої селищної військової адміністрації Максим Коровай. Директор закладу Микола Левківський показав кімнату, де донедавна проводили різноманітні заходи для дітей. Коли приїхав о 3-й ночі на по виклику охоронця, серце розривалось, біль, відчай, але зійшло сонечко, взяли мітли, лопати, прибираємо подвір'я, просимо Бога про неповторення такої біди. За словами начальника селищної військової адміністрації Максима Коровая, у будівлю влучили 3 дрони, що спричинило пожежу. Було чутно 2 вибухи, один десь приблизно 2:28, і за кілька хвилин був дуплетний приліт, тобто 2 шахеда одночасно влетіли в будівлю будинку культури, ну, від чого і він вигорів. Виникла пожежа. Вогнеборці оперативно її ліквідували площею 200 квадратних метрів. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Через пожежу, що виникла внаслідок російської атаки, згоріли сотні стільців, світодіодні прожектори, люстри. Втім, багато чого вдалося врятувати працівникам закладу. Сторож Михайло виніс багато оргтехніки, музичні інструменти, баяни, гітари вдалося зберегти. Комплект звукопідсилюючої апаратури. За словами начальника Первомайської селищної військової адміністрації Максима Коровая, будівлі на центральній вулиці селища ще не повністю вдалося відновити після пошкоджень, завданих обстрілами протягом 2022 року. Місцевий житель Олександр розповів, вибуховою хвилею пошкодило житлові будинки, розташовані поруч із закладом культури. Гупнуло, вікна повилітали, на мене стекло посипалося. Я в шоці, вже трохи в руках трусять до всього, да, плівкою було закривати вікна, бо ж, може дощ піде, а може не піде, щоб воно хоч хату не вилилося. Десь приблизно 15 квартир зазнали значних руйнувань, вибиті вікна, винесені двері. І також від цього прильоту постраждала, ще більше постраждала адмінбудівля Первомайської селищної ради. Ті вікна і металопластикові двері, які були наприкінці минулого року замінені, вибиті вщент. Місцевим же, чиє житло зазнало пошкоджень, начальник селищної військової адміністрації Коровай рекомендував написати заяви до поліції та селищної ради, аби у майбутньому отримати компенсації. Завчасна посівна на Миколаївщині. Цьогоріч весняне потепління в регіоні розпочалось на 3 тижні раніше, через що змістились оптимальні строки висадки озимих та ярих культур, говорить керівник фермерського господарства «Паєк» Артем Пекера. Ми зараз знаходимося на полі з ячменем, що його оптимальні строки викидання колосу – це десь 20-те. Травня, 20-25 початок тільки викидання колосу. Але зараз ми бачимо, що поле заколосилося вже, тобто питається вижити. Фермер виділяє 2 фактори, через які врожайність зменшилась вдвічі, а саме мінування полів та надмірна посушливість землі. Зараз ми знаходимося на полі ріпаку, де із-за аномально ранньої весни та малої кількості опадів ми можемо побачити, що врожаю в цьому році ми не доотримуємо. Із-за того, що зацвіло тільки верхнє суцвіття, а бокових паганів у нас практично немає.
За цього ми отримуємо за плановою врожайності, ну, це 25-30% врожаю. На інформаційний запит кореспондентів Суспільного представники дослідної станції кліматично орієнтованого сільського господарства Нацакадемії аграрних наук України зазначили, що на Миколаївщині спостерігається нехарактерна відсутність опадів, зокрема у відповіді йдеться. На інформаційний запит кореспондентів Суспільного представники дослідної станції кліматично орієнтованого сільського господарства Нацакадемії аграрних наук України зазначили, що на Миколаївщині спостерігається нехарактерна відсутність опадів. У цьому разі виникає необхідність штучного зрошення, навіть у тих регіонах, де раніше воно здійснювалося виключно природним шляхом. Для ефективного ведення сільського господарства на Миколаївщині необхідне повноцінне відновлення функціонування інгулецької зрошувальної системи. У цілому кліматично орієнтоване сільське господарство є ефективним інструментом у боротьбі зі зміною клімату. У 2023 році дощів було достатньо, а у 2024 в області зменшилась річна кількість опадів, розповіла завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів та спостережень Миколаївського гідрометцентру Ольга Сотникова. Що в нас ранньовесняна засуха, яка переходить в весняно-літню засуху. І тому рослини не отримують тої кількості, необхідної кількості продуктивної вологи, яка їм потрібна для розвитку. Як альтернативу опадам на полях Миколаївщини встановлюють системи зрошування. Заступник фермерського господарства Ігор Плужник говорить, довжина однієї поливалки складає 650 метрів та охоплює 130 гектарів землі. Наш регіон, він весь посушливий, і ну, на кожному полі, де можна підігнати туди воду, то бажано їх ставити зрошувальні системи. Цього сезону особливо відчули кліматичні зміни і фермери Веснянської громади. Була дуже посушлива осінь і дуже м'яка зима. Тому озимі зараз у гіршому стані, ніж зазвичай, розповів керуючий фермерським господарством Георгій Купраш. Волога є, але, на жаль, вже не в той, не в тій кількості, якою вона була тиждень назад. Вже бачимо пересихання верхнього шару ґрунту. Синоптики нам передають дощі завтра, післязавтра. Будемо на це дуже сподіватися. Георгій Купраш розповів, обробляють близько тисячі гектарів землі, здебільшого орендованої. Завершують сівбу ярих культур. На ділянці 40 гектарів сіють соняшник. В цьому році важко було нам перестроїтися на новий час, на зрозуміти те, що земля, рослини прокинулися набагато раніше, ніж минулі роки. Тобто в березні місяці, коли ми тільки починали посівну ярих культур, то в даному році, в березні місяці, вже все йшло на повним ходом. Ми почали її зсередини лютого. Господарство намагається запроваджувати нові технології. Частково використовують так званий no-till. Це передбачає мінімальний обробіток ґрунту для збереження вологи та мікроелементів, розповів Георгій Купраш. Пшениця посіяна таким способом. Зернові займають більшу частину території. Також вирощують технічні соняшник та ріпак, а ще нишеві гірчицю та горох і не буквально для отримання прибутку від них, розповідає фермер. Мабуть, як більш для сівовороту. От як горох, він збагачує землю азотом, гірчиця фосфором і тому подібне. Після гороху дуже добре сіяти озимі зернові, озимі ярі зернові, злакові. В нашому випадку ми завжди після гороху сіємо пшеницю озиму. Вона потім має гарний врожай і гарний клас пшениці. Далі, за словами фахівця, потрібні дощі і тепла погода, бо холодні ночі негативно впливають на молоді посіви. Та попри передчасне потепління, змін щодо видів культур, які вирощують на Миколаївщині, немає. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Суспільного до Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації. Там зазначили, під час весняно-посівних робіт аграрії області засіяли майже 363 тисячі гектарів землі ярими культурами. Цього тижня у Миколаєві працівники патрульної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф організували спільний захід під назвою «Увага! Спецсигнал», під час якого перевіряли, чи поступаються дорогою водії транспорту з увімкненим синім маячком та спеціальним звуковим сигналом. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».